Щодня наші репортери працюють на місці тієї чи іншої аварії. Щодня бачать моторошні наслідки дорожньо-транспортних пригод. Щодня спілкуються з безпосередніми учасниками аварій. Деякі з них не надто полюбляють потрапляти у поле зору відеокамер. Інколи навіть звинувачують журналістів, що вони женуться за сенсацією. Та насправді наша мета трохи інша. Ми намагаємося попередити про небезпеку. Спробувати проаналізувати ту чи іншу ситуацію і застерегти людей від біди. Будьте внимательны, дорога очень скользкая, берегите себя. Надо думать и о себе, и о других, и о пешеходах, и о других водителях на дорогах. Будьте аккуратными на дороге, потому что сейчас слизко. Днем у нас оттепель идет, а на вечер получается мороз. И трасса стоит под вечер слизкой. Водителям хочу побажати, чтобы дотримались правил дорожнього руху, а також слідкували за дорожною обстановкою и не створювали аварійних ситуацій. Следите за тех состоянием вашего автомобиля. Обязательно соблюдайте скоростной режим і учитывайте всі сопутствуючі фактори. Усі ці поради наші репортери зібрали безпосередньо на місцях аварії. Зібрали для того, щоб застерегти і мінімізувати страшну статистику ДТП. Здавалося, працівники поліції розказують добре відомі речі, та чомусь в реальному житті водії часто про них забувають чи то просто нехтують. Сказати, що дарма, це не сказати нічого, бо будь-яке порушення може коштувати людині життя. Патрульні, як ніхто інші, знають про це, бо щодня бачать трагічні наслідки, а тому не упускають можливості нагадати водіям про небезпеку. Але і це, як бачите, не допомагає. Чергове підтвердження – аварія у Києві неподалік льодового стадіону. Мы находимся на проспекте Глушкова. Здесь произошло ДТП, столкновение двух автомашин. Это серое Рено врезалось в Деуланос. Получили вызов пол 11 утра примерно. О, ДТП з потерпевшими. Поліцейський каже, коли вони приїхали на місце пригоди, тут вже працювала бригада медиків. Наші ж репортери карету швидкої вже не застали. Хотілося б припустити, що допомога лікарів нікому не знадобилась. Та насправді у цій ситуації медики виявились просто безсилі. Тривожні відчуття у нашого репортера з'явились, щойно він вийшов з машини. Олександр Терещенко розказує, він почав помічати неприємні деталі. Місце аварії огороджено поліцейською стрічкою. Навколо побитих машин вже встановили таблички з цифрами, а навколо метушаться незвичайні патрульні, а так би мовити, поліцейські іншого профілю. Я діло в тому, що я слідчо-оперативної групи. А от, власне, і страшні причини усього дійства. Тіло чоловіка, який керував легковиком ДЕУ, накрито чорною плівкою. Як з'ясувалося, мінівен Рено на повному ходу врізався прямісінько у водійські дверцята ДЕУ. Надпотужний удар не залишив жодного шансу на порятунок. Кермувальник легковика загинув на місці. Примерный возраст уже потом установили, когда приехала группа оформления. 32-го года водитель оказался. 32-го. А тепер спробуємо з'ясувати, що ж призвело до біди. Наш репортер поспілкувався зі свідками, поговорив з поліцейськими та начебто прояснив картину. Следователь, который прибыл на место, неофициально нам сказал, что ДТП произошло по вине водителя Деуланоса, который, скорее всего, хотел развернуться на пешеходном переходе. Розвернутись на пішохідному переході та прослизнути крізь розрив у відбійнику ймовірно планував водій ДЕУ, але, мабуть, не помітив попутний Рено, тож під час маневру мінівен протаранив легковик у водійський бік. Звісно, усе вище сказане залишається лише припущенням. Попереду чимало експертиз та ретельне слідство, але наразі стверджувати можна лише одне. Трагедії на дорозі могло б не бути, якщо б водії не порушували правил дорожнього руху. Більше відео про надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.